знов. От наша. От скажи мені, що там тобі намазано? Тільки що за день нагрівається? От так от. Травичку знайшли. Будемо їсти. Травичку ми ще знайшли. Ну, Кася. Ну, Кася. Ну, мала. Пішли гулять, що ми тут валяємося? На тепленькому. Ти дома не належалась на тепленькому? Ти дома не належалася на тепленькому? Ти, кішка. Знову треба перечікувати, ну. Знову треба всіх перечікувати. Кіт, пішли. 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 А що ти все травуєшся? А то де ми дома на таке росте? Ця ж смачніша, не? Ну, господи, а що таке знову? Що ж ти прийшов? Прийшов, дівсом пішов сяти. Що ж ти прийшов? Та не бійся ти так. Не бійся. Привет. Привет. Не можу... Не можу... Приєдна, дамочка. Не можу пройти повз таку красоту. Так, да. Да, да, подивись на нього. Подивись на пса. А я високо сижу і цього пса в упор не бачу. Да, щось так? Щось тер. Він його так любить. Щось тер. Да. О, а що так быстро? Здрасте. Два дні. Два дні. Все, міст. Котячий. Походиши. А, закривата. Походиши туди-сюди. Походиши. Осінній шустер. Осінній шустер.